Це програма «Класна екскурсія» та я її ведуча Софія Заїка. Ви коли-небудь чули, як звучить справжній орган? Це такий старовинний музичний інструмент. Пропонуємо дізнатися все про нього та дещо цікаве про світ музики. Ми прийшли до Сумської обласної філармонії разом з друзями нашої програми. Приєднуйся до нас! Це буде «Класна екскурсія»! Дорогі дітки, я радий вас вітати у храмі мистецтва Сумської обласної філармонії. Мене звуть Олександр Григорович, я виконую обов'язки заступника директора філармонії. Щодо історії, то будівля філармонії бере свій початок з 1893 року. Коли вона була побудована, то тут саме розташовувалось дворянське зібрання. З часом змінювалися тут господарі, і на сьогоднішній день, з 1939 року, Сумська обласна філармонія працює як заклад мистецтва і культури. Що таке філармонія? Філармонія – це та установа, в якій працюють артисти з метою популяризації найкращих музичних творів для самих широких верств населення, починаючи від дітвори, школярів і закінчуючи всіми дорослими. Філармонічна діяльність – це не тільки концерти на сцені філармонії, не тільки концерти на майданчиках, які розташовані в місті, це концерти по всій області, за межами області, навіть по всій Україні і ближніх наших сусідніх держав. Це є філармонічна діяльність, коли наші артисти знайомлять широкий загал населення із найкращими світовими творами і шедеврами музичного мистецтва. Я хотів би звернути вашу увагу на східці. Бачите, вони попереду вас? Це ті східці оригінальні, які існують з початку моменту будівництва філармонії. Тобто їм вже більше 100 років. І по цих східцях щодня ходять всі наші артисти. Філармонія знаходиться у старовинній споруді. Її побудували близько 120 років тому для дворянського зібрання. Перші філармонії з'явилися у 17 столітті. Спочатку так називали товариства любителів музики, а пізніше – установи, які поширюють класичну музику. Походить назва філармонія від двох грецьких слів, які перекладаються як «любов» та «гармонія». Зверніть увагу на красу цього зала, зверніть увагу на люстру, зверніть увагу на сцену, на якій у нас знаходиться король всіх інструментів – орган. Я хотів би зауважити на тому, що концертний зал філармонії за своїми акустичними якостями є одним з найкращих в Україні. Нині у залі відбуваються концерти класичної та естрадної музики. У 2006 році розпочалася реставрація, повна реставрація всієї будівлі філармонії. І майже за 2 роки були виконані всі роботи. І оце підлога, яка зроблена із мармуру, граніту, вперше була покладена тут у 2007 році з метою того, щоб акустичні якості залу були якнайкращими, щоб акустика і для органу, і для всіх інших інструментів і оркестрів була максимально кращою. Переобладнана, бачите, що весь зал сяє новизною такою, встановлені такі спеціальні фальшвікна для акустики, пофарбовано в той колір, який і був започаткований ще в далекі часи. Тобто зберегли наші архітектори і майстри красу цього залу такою, якою вона була ще на початку свого існування. Встановлені нові крісла, встановлена нова сцена, обладнана нова акустична система, обладнана світло. І саме найголовніше було із Троїцького собору у місті Суми перенесено повністю орган, його було розібрано вщент і по-новому зібрано на сцені, трошки переформатовано, і орган почав своє існування у новому концертному залі філармонії. Ми до органу ще з вами повернемось в розповіді. А зараз я хотів би звернути вашу увагу на те, що уже на сцені зайняли місце наші артисти. Це лауреат республіканського конкурсу «Оркестр старовинної та сучасної музики Ренесанс».
Головний керівник і художній керівник і диригент цього оркестру – заслужена артистка України Людмила Володимирівна Стечук. Ми зараз пройдемо далі, і у вас буде можливість послухати твір у їхньому виконанні. Філармонії, її музиканти та вокалісти. Вони вміють передавати настрої та емоції за допомогою музики. В нашій філармонії ще є артисти-вокалісти, класичні вокалісти, які поють під ось цей прекрасний інструмент, який називається рояль. З цієї сцени звучать произведення Лятошинського, Алябьєва, Бортнянського, Шамо. Романси, естрадные песни, потому что филармония – это такой храм, где, в принципе, собраны все виды искусств. Так вот, почему я говорю «все виды искусств»? Во-первых, искусство инструментального исполнения, правильно? Музыканты для вас исполняют музыку на разных инструментах – на скрипках, на органе, на рояле, на баяне. Да? На народных инструментах, которые тоже очень-очень популярны у нас. Искусство вокала. Исполняются вокальные произведения и классические, и народные, и эстрадные. Искусство художественное. Это начинается от костюма артиста и заканчивая тем, что у нас вот здесь в филармонии тоже проводятся художественные выставки, фотовыставки обязательно. Художественное искусство связано непосредственно с нами, с артистами, это искусство костюма, правильно? Артист должен красиво выглядеть, чтобы вам сначала, в первую очередь, понравился артист на вид, да? Это должен быть красивый классический или красивый эстрадный, красивое платье, красивый костюм, правильно? Вот, поэтому я говорю о соединении всех искусств здесь, в филармонии. Наша филармония очень активно работает в плане того, чтобы знакомить нашего слушателя с огромным объемом музыкальной информации. Мы стараемся подготовить множество программ разноплановых для того, чтобы знакомить артистов с музыкой, написанной, например, на стихи Тараса Григорьевича Шевченко или на стихи Леси Украинки. У нас проходят здесь вечера органной музыки, которые знакомят наших слушателей с органной классикой, произведениями, которые писал Бах, Гендель. Слышали таких композиторов? Бёльман. Да? Не слышали. Вот теперь вы будете знать. Есть вечера органной музыки, которые знакомят слушателя с более уже поздними произведениями, произведениями современных композиторов. Вот этот прекрасный коллектив, который вы видели сегодня на сцене, оркестр «Ренессанс», он тоже играет абсолютно разную музыку. От классических произведений Мендельсона, например, Чайковского, Бортнянского, Лятошинского, правильно? И до самых современных произведений таких композиторов, как Гершвин. Слышали? Не слышали. Вот есть такая опера «Порги и Бесс», современная опера, там, где больше джазовой музыки,
больше такой джаз слышали, да, что такое джаз? Правильно. Вот, современные композиторы, например, такие как Пьяццолла. У нас звучит музыка Пьяццоллы и в исполнении оркестра «Ренессанс», и очень часто произведение композитора Пьяццоллы играет наш талантливый баянист Алексей Липовый, на концерты которого мы тоже всех вас с удовольствием приглашаем. Артисты нашей филармонии очень часто находятся в гастрольных поездках. Мы приезжаем к таким деткам, такие же самые школы, в каких учитесь вы, только в районы, в села, потому что некоторые просто не могут сюда очень часто доезжать. И мы, конечно же, все то, что мы исполняем вот здесь, с этой сцены, мы привозим туда, чтобы это послушали дети и слушатели в наших районах. Очень часто мы бываем на гастролях в других городах и принимаем артистов из других городов. Это называется гастрольные поездки. Мы очень активно сотрудничаем с детскими музыкальными школами города Сумы. Мы очень рады видеть всех маленьких талантливых артистов. Ну, как минимум раз в год каждая музыкальная школа делает на этой сцене свой отчетный концерт, показывает, чему научились, чего достигли, как мы воспринимаем вот этот мир через призму музыки. Більшу частину сцени займає орган – великий старовинний музичний інструмент. На Сумщині такий один, і знаходиться він саме тут, у філармонії. Це один із самих найдавніших інструментів у світі. Чому? Тому що в Древньому Китаї ще за 2000 років до нашої ери вже існували інструменти, які були прообразом майбутнього органу. Це були давні інструменти, які називалися кен і шен. Вони були духові, так як і орган. І пройшло настільки довго часу, скільки пройшло років-віків, що врешті-решт з'явився на світ отакий інструмент, який він є в сучасному зараз вигляді і називається органом. В Сумській обласній філармонії встановлено орган чеськими спеціалістами відомої фірми в Європі Rieger Kloss. Засновник її німець, але ця фірма знаходиться у Чехії. І цей орган був встановлений спочатку у Троїцькому соборі міста Суми, це по вулиці зараз нинішній Троїцький, і відкритий був концертний зал у 1989 році. Ну, так склалося, що треба було цей інструмент прибирати із храму православного, і під час реконструкції філармонії було прийнято рішення саме той орган, який існував у Троїцькому соборі, перенести у будівлю філармонії. І чеські спеціалісти цієї ж самої фірми Rieger Kloss приїхали на 3 місяці в наше місто, і цей орган було повністю перенесено на сцену філармонії. Що таке орган? Це споруда, яку ви бачите перед собою, налічує 3578 труб, починаючи від трубочок самих малесеньких, такі як голочка, і закінчуючи отакими великими фасадними трубами, які ви зараз можете бачити. У цьому органі 48 регістрів. Що таке регістри? Це ті тембри, які існують в природі. Тобто це може бути звук і флейти, це може бути звук фагота, це може бути звук кларнета. А ці інструменти передають відповідні звуки, які існують в природі. Той же самий спів пташок, якихось інших там тваринок. Це все передано такими інструментами. Тобто 48 регістрів в органі додають відповідної тембрової краси, насиченості звучання цьому інструменту. Ви пізніше почуєте, як звучать ті чи інші регістри. Орган має складну побудову регістрів. І тим більше має складну побудову клавіатури. Там є 3 мануали і є 1 мануал для гри ногами. Тобто органіст повинен дуже бути вправним, професійним, щоб оволодіти мистецтвом гри на органі. Чому? Тому що треба координувати рухи не тільки за допомогою рук, а й ще грати в цей час і ногами. Ще й стежити за включенням регістрів, а також і за
нотною за нотами, щоб перевертати сторінки. Тому майстри органні довгий час навчаються, і на Україні не так багато вже спеціалістів органної музичної справи, але все-таки нам поталанило, що в Сумській області філармонії працює випускник Ленінградської консерваторії, аспірантури, заслужений артист України Михайло Чечерін. Щодо органу, хотілося б ще звернути увагу на те, що це велика споруда, яка має 3 поверхи. Я вам трішки пізніше покажу, як він побудований всередині. І його вага майже 17 тонн. Уявіть собі, це вага великого такого грузового автомобіля. Так, так здається, він такий, ну, тендітний, невеличкий нібито, але все-таки та споруда є досить вагому і колосальною. Не кожна область, не кожний обласний центр має такі інструменти. Ну, наприклад, у Полтаві його немає, у Черкасах його немає. Є якісь в католицьких храмах невеличкі органи, але це такі більш церковного плану органи, не концертні. Є органи в Києві, є органи в Рівному, є органи в Львові, є органи в Одесі, але їх всього по Україні не більше 20. Ось ми і біля органу. Орган, як ви бачите, замкнено, щоб, як кажуть, не кожен сюди міг мати власний доступ. Отак ми його відчиняємо, от ставимо пюпітр, і, власне, ви бачите клавіатуру, за допомогою якої артисти виконують твори. Оці білі клавіші є регістрами, про які я вам розповідав. Ось вони, бачите. Їх 48 штук, і кожна клавіатура, вони називаються мануалом, мають свої відповідні регістри. От третій мануал, другий мануал, перший, і он є у нас ще для клавіатури для ніг, ну, окремий мануал. Для того, щоб орган звучав, треба завести його двигун, як і в автомобілі. Є отакий ключик для запалювання, ми його так вставляємо сюди, і ви чуєте, як щось там зашуміло, так? Це завівся саме електромотор для того, щоб він міг подавати повітря, яке забезпечує звучання тієї чи іншої труби. Тобто повітря рухається по спеціальних таких нішах там, і, потрапляючи в той чи інший резонатор, відкривається за допомогою клавіші, і там вже відповідно звучить та чи інша труба. Ну, зараз я вам просто проілюструю звучання органу. От ви можете зараз переконатися в тому, як, наприклад, звучить третій мануал. Якщо я вимкну якісь регістри, буде інше звучання. Чуєте, да? А другий мануал буде звучати інакше. Бачите? Фарби інші. А перший мануал має свої фарби. Чуєте, як змінюється все, так? Да? А тепер ви почуєте, як звучать клавіатура внизу. Відчули, які зміни, так?
кожний мануал, кожний регістр додає того чи іншого звучання. Зараз я вам проілюструю невеличку музичну темку, щоб ви відчули, як в мелодії, як в творі, відповідно, розкриваються всі фарби цього дивовижного інструменту. Могутня? Ви переконалися, що дійсно орган – це король інструментів? Тому що в органі можуть звучати любі звуки, любі інструменти, любі, як кажуть, тиск і міць звуку. Є відповідна специфіка творів, яка виконується на цьому інструменті. Чому? Тому що орган повномасштабно розкриває всю палітру того чи іншого твору. І, як правило, це класичні твори, які написані для виконання руками, ногами одночасно. Це твори, які писалися в давні-давні часи, починаються ще із 16 століття, 17-го. І по сьогоднішній день пишуть композитори твори спеціально для органу. Твори складні, твори дуже довгі. Це можуть бути твори чотирма частинами, п'ятьма, може бути одна частина, але п'єса може бути тривалістю 15 хвилин. Буває таке, що концерти, які грають артисти, тривають десь годину. Можна грати концерти і на два відділення з перервою, так? І кожний твір десь може тривати 5, 8, 10 хвилин. Тобто глядач, розуміючи, коли він йде на органний концерт, він себе налаштовує на те, що це буде серйозна музика, музика специфічна, музика поліфонічна, де дійсно розкриваються всі безмежні можливості інструменту. Є тут труби, які не настроюються перед концертом, а є такі труби, які настроюються обов'язково. От. І їх перед концертом щоразу настроювач лаштує, відповідно. Кожний концерт – це праця великої кількості людей, які забезпечують успіх того чи іншого концерту. Я запрошую не тільки вас, а запрошую ваших батьків, ваші родини відвідувати філармонію, органні концерти, концерти камерної музики, щоб дійсно насолоджувалися прекрасним, чудовим органним камерним мистецтвом. Концерти Сумської обласної філармонії відбуваються протягом усього року. Тут завжди раді бачити шанувальників музичного мистецтва, як дорослих, так і юних. Сьогодні вже час прощатися. Наша класна екскурсія закінчилася, але попереду буде ще багато цікавих місць. З вами була Софія Заїка. До побачення! Мені найбільше сподобалось концерт. Тут все незвичайне.
король інструментів, він такий великий, гарно звучить. Схожий на звук природи. Я хотіла сюди прийти на концерт. Мені подобається займатися музикою.